Битва за бюджет, дата голосування у Сенаті США за пакет допомоги Україні сувається, повідомляє агентство Bloomberg. Чому? І які строки зараз вважають реальними? Все це з'ясував у Конгресі США наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Це правда. Сенат робив все можливе, щоб проголосувати за пакет Байдена, допомогу союзникам США на більш ніж 100 мільярдів доларів вже на наступному тижні. Але зараз тут, у конгресових кулуарах, звучать прогнози, що питання, скоріш за все, перенесеться. На проміжок часу із 11 по 15 грудня. Кажуть і про причини. План був таким. Сенатори збиралися вже у найближчий вівторок провести закриту розмову із військовими та розвідкою. Отримати прямі відповіді на питання щодо ситуації на українському фронті та в секторі Газа. І після цього вже голосувати. Адже питань, зокрема, і щодо на яку саме допомогу витрачатимуть бюджетні гроші, було би куди менше. І розрахунок був, я чув це безпосередньо від конгресменів, на 6-7 грудня. Тим більше, що в ці дні у Вашингтоні буде велика українська делегація, включно із топ-політиками, ну і це було би символічно. Що сталося зараз? Коли ми кажемо про пакет Байдена, то треба згадати, що окрім допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню, в ньому і частина грошей для укріплення кордонів. Це була вимога республіканців. І от щодо кордонів якраз не можуть знайти спільної мови. І попросили паузу для консультацій. Ці консультації можуть тривати весь наступний тиждень, ну а далі логістика проста. 11 грудня – найближче понеділок, а із 15-го Сенат вже планує піти на різдвяні канікули. Тож і сенатори-демократи, і адміністрація Байдена роблять все можливе, аби саме в цей проміжок часу хоча б Сенат, хоча б Верхня Палата встигла проголосувати. Ну а далі? Далі треба буде зібрати голоси у Палаті представників, де куди більше скептиків, ніж у Сенаті, і контроль у республіканців там. Ну і от я спеціально перевірив конгресовий розклад. І якщо Сенат не працюватиме із 15 по 29 грудня, тобто повернеться фактично у січні, то Палата представників планує різдвяні канікули лише із 24 грудня. Тобто залишається фактично додатковий тиждень, щоб спробувати переконати конгресменів проголосувати, що називається, під ялинку, тобто ще цього року. Звісно, прогнози робити складно, але самі конгресмени кажуть, що встигнути, в принципі, реально. Ну, якщо, звісно, щось ще не виникне. Свіжий розклад сил озвучив під час дискусії у Гудзонівському інституті конгресмен Бейкон, республіканець від Небраски. І давайте послухаємо. Думаю, що цього місяця ми зможемо досягти угоди і за кордоном, і щодо України. Це вимагатиме укладання угоди між двома палатами. І я справді вважаю, що ми зможемо досить легко затвердити у Палаті представників військову допомогу. Однак для цього знадобиться певна домовленість щодо кордону. Якщо буде вона, вважаю, що ми все-таки зможемо домогтися цього у грудні. І щоб це таки сталося, і українське питання законодавці не затягнули до січня, американська адміністрація постійно звертається до конгресменів, робить це публічно. Ну от, наприклад, стратегічний координатор Радбезу США Джон Кірбі назвав цю ситуацію основною причиною для занепокоєння і каже, адміністрації Байдена дуже складно забезпечити необхідну Україні військову підтримку без схвалення Конгресом додаткових асигнувань, хоча це і робиться. Ну от, послухайте, пряма мова. Ми відчуваємо, що з наближенням до кінця календарного року, тобто до кінця цього місяця, нам буде дуже складно забезпечити той обсяг безпекової допомоги, який необхідний українцям. Це наша турбота, це наша основна причина занепокоєння зараз. Тому ми закликаємо Конгрес негайно ухвалити рішення про виділення додаткових коштів. У нас закінчуються чеки в чековій книжці, і ми повинні мати можливість продовжувати надавати допомогу Києву. Кірбі висловлює позицію Білого Дому. Каже, Конгрес обов'язково має саме до кінця місяця, до кінця грудня домовитися щодо пакету. І, процитую, нам терміново потрібно, щоб ці гроші затвердили і щоб Штати могли надавати допомогу безперебійно. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».